буде набагато більше волонтерських та волонтерських. Сьогодні ми дебатуємо на таку важливу тему, як чи слід вести обов'язкову суспільно корисну практику як обов'язкову складову освітнього процесу. Я виступаю на позиції «про» і хочу аргументувати необхідність такого нововведення. Всеукраїнський дебатний турнір серед школярів провели в Українському домі «Перемога». У фіналі змагалися четверо учасників. Іван Яцков приїхав на турнір із Хмельницького. На стенді сьогоднішнього дебаті я також відбивав честь хлопців, оскільки я був єдиним дебатантом-хлопцем сьогодні. Взагалі я є прибічником позиції «контра» саме в цьому питанні, але так як ми самі не вибираємо позицію, а жеребкуємо, мені довелося дебатувати на цій позиції, до якої я не є прихильним. Перше місце здобула Анастасія Сухоносова із Коростишева Житомирської області. Дівчина каже, займається дебатами з 2021 року, але офлайн бере в них участь вперше. Якщо говорити про найцікавіший момент в дебати, який для мене сьогодні був, це була програма волонтерства, яку впроваджують в школах Німеччини, але вона волонтерська, вона добровільна. І якраз сторона ПРО казала, що через це нам потрібно обов'язково вести соціально корисну практику в школах. А ми от говорили, що ні, не обов'язково. І от якраз коли ми дебатуємо про щось одне, про якусь одну штуку, вона дуже-дуже цікава і дуже-дуже запам'ятовується. Турнір організували під час спільного німецько-українського проєкту «Молодь дебатує». Його проводять за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Німеччини. Про це повідомила керівниця проєкту, голова німецької громадської організації «Культура ЕФАУ» Ольга Пішель. По-перше, тому і це і називається проєкт, ми навчаємо вчителів. Вчителі – це така основна двигуча сила нашого проєкту. Да? Для них проводяться методичні тренінги, для них проводяться навчання. І тільки потім вони впродовжом року проводять навчання в школах. До Тернополя на цей турнір приїхали 89 учнів з 17 областей України. Про це повідомила координаторка проєкту «Молодь дебатує» в Тернополі Олена Зарічна. Максим Сказків, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.